До старту Євро залишилось зовсім небагато. Футбол Ньюс у прямому ефірі. Вітаю. Розпочинаємо з новин збірної України. Їй уже в неділю протистояти надпотужній команді Німеччини. Напередодні синьо-жовті провели вечірнє заняття на стадіоні Жорж Каркасон у Екс-ан-Провансі. Після розминки гравці приділили багато уваги біговим вправам із прискоренням. Також тренерський штаб запропонував футболістам відпрацювання передач в обмеженому просторі. Про те, як українці проводять час у Франції, в ексклюзивному інтерв'ю з телеканалом «Футбол» поділився менеджер збірної Сергій Барановський. Все понимают, что какая важность этих матчей, но готовятся в таком обычном ритме. Нету там много теорий или там упора на тренировок. Все как обычно, только с повышенной ответственностью. В принципе, не могу сказать, что чем-то особым нагружают ребята или уделяют больше внимания. Понятно, что, ну, конечно, где-то тренеры тактика, где-то это, но, в принципе, не хотят делать так, чтобы ребят нагружали тем, чтобы они были под давлением и под эмоциональным накануне матча. Да, ребята обговаривают немцев, кто будет играть в составе, кто не будет в составе, как играть. Конечно, между собой обговаривают, это однозначно. Настроение боевое, однозначно, и другого нету. Все сконцентрированы, очень на тренировках работают, все с очень хорошим настроением. И видно, что они сконцентрированы так по-рабочему, по-боевому, они готовятся к этому матчу. Но в тот же момент они не перегружают себя, поэтому после там, тренировки они могут в ванне со льдом искупать кого-то, и это нормально, потому что надо снимать напряжение эмоциональное после тренировок и после там, какого-то трудного дня. А зараз можемо вам продемонструвати цю кріопроцедуру. Для охолодження після фізичних вправ нашим збірникам підготували басейн. Найцікавіше, що він розташований прямісінько на тренувальному полі. Тут можна остудити не лише м'язи ніг, а й зануритися цілком. На вечірньому занятті не втратив можливості розім'ятися і тренер збірної України Андрій Шевченко. Володар золотого м'яча провів для підопічних майстер-клас. Працював із Шевченком, зокрема, гравець донецького «Шахтаря» Євген Селезньов. Поки збірна України готується до старту на Євро у Екс-ан-Провансі, президент ФФУ завітав до Парижа. Там Андрій Павелко відвідав український культурний центр і зустрівся з діаспорою. Окрім цього, нагородив переможців конкурсу дитячого малюнка на футбольну тему. Наразі очільник федерації задоволений організацією Євро і впевнений у вдалому виступі української збірної на французькій землі. Очень важно, чтобы наша страна показала прекрасную игру, оставила во Франции о себе хорошее впечатление. И очень бы хотелось, чтобы это впечатление было как можно дольше, вплоть до 10 июля, где будут выяснять уже две лучшие команды на европейском континенте. Ну а нам хочется, чтобы наши болельщики получили массу удовольствия от игры нашей сборной. Здесь есть все условия, здесь прекрасная работа команды УЕФА, которая в столь сложное время показала слаженную работу и по безопасности, и по организации, и по всем остальным бытовым вопросам для всех сборных, для всех федераций. Продовжуються кадрові біди у стартового суперника збірної України на Євро – команди Німеччини. Вона могла зазнати чергової втрати. Напередодні вечірнє тренування через біль у шиї пропустив Марк-Андре Тер Штеген. Замість заняття резервний голкіпер Бундестім відвідав медкабінет. А сьогодні має пройти додаткове обстеження. За попередніми висновками лікарів, ушкодження Тер Штегена не повинно завадити подальшій підготовці у Франції. А відсутність на тренуванні – це лише перестраховка. Неприємні новини і в поляків – ще одних наших суперників на Євро. На останньому тренуванні кадри за індивідуальною програмною займався хавбек Якуб Блащиковський. Він має ушкодження, відтак участь у матчі проти Північної Ірландії під питанням. Окрім гравця Фіорентини, поки Адам Навалка не розраховує і на Каміла Гросицьки та Філіпа Стажинське. Перший має травму коліна і відновлюється без навантажень, а другий пропускав заняття через погане самопочуття. Натомість уже працював у загальній групі Міхал Паздан. В оптимальній формі перебуває і лідер поляків Роберт Левандовський. У відбірковому циклі він провів 10 матчів і забив 13 м'ячів, тож не планує зупинятися і у фінальній частині Євро.
І маємо новини з табору Північної Ірландії, також опонента команди Фоменка. Днями повідомлялося, що головний бомбардир ірландців Кайл Лаферті зазнав травми. В активі нападника 7 забитих м'ячів у відборі. Його відсутність у групових іграх могла стати дуже болючою втратою. Однак футболіст вже займається разом із партнерами і, вочевидь, зможе вийти на поле проти Польщі вже найближчої неділі. Ось про що нікому у Франції турбуватися не слід, так це про безпеку. Влада країни запевнила, ані збірним, ані вболівальникам боятися немає чого. Зокрема, як повідомив міністр внутрішніх справ Бернар Казньов, порядок під час Євро пильнуватиме 90 тисяч поліцейських, солдатів, співробітників приватних охоронних фірм та волонтерів. Найнебезпечніші місця – це стадіони та фан-зони. На заваді можливим терактам стоять численні кордони правоохоронців, камери відеоспостереження та патруль території навколо. Туалетний папір та лазерні указки – предмети, які потрапили до списку заборонених на стадіонах Франції. Про це повідомляється на інформаційних стендах, розташованих на аренах. Організатори турніру також наклали вето на будь-які літальні об'єкти та дрони – шоломи, усі види піротехніки, мегафони, електричні та механічні інструменти, що здатні створити шум. Більше того, встановлені обмеження за розміром для сумок. Габарити не повинні перевищувати 25 сантиметрів, а ширина і висота стягів – 2,5 метри відповідно. Підготовка до старту Чемпіонату Європи триває на фоні акцій протесту проти трудової реформи. Більше тижня у Франції страйкують залізничники, а напередодні до них приєдналися ще й сміттярі. Як пишуть гості країни у соцмережах, на міських вулицях зібралися купи непотребу, від яких йде сморід. Попри страйк залізничників, влада Франції запевнила, що зможе забезпечити своєчасне перевезення усіх болівальників на матч відкриття між збірними господарів турніру та Румунії. Вирішенням проблеми буде запуск спеціального потягу у передмісті Парижа, який буде доправляти 80 тисяч глядачів до стадіону. Капітан збірної Іспанії та мадридського Реалу Серхіо Рамос до Євро готовий і намагається допомогти партнерам. Наразі переймається їхнім зовнішнім виглядом. Розпочав із зачіски Альваро Мораты. Рамос вирішив повправлятися у перукарських здібностях. Що з того вийшло, продемонстрував у соцмережах. Нагадаю, Іспанія проведе свій перший матч на Чемпіонаті Європи проти Чехії 13 червня. Наступні новини так довго чекати не доведеться. Зустрінемось вже о 15:40 на Футбол 1.